На годинниках 8 пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Доба на сході минула без втрат. Зафіксовано 13 ворожих обстрілів. Окупанти здебільшого вели вогонь зі стрілецької зброї. Зокрема, у районі Золотого, де має відбутися розведення військ. Мінометні удари мали місце у районі Новолуганського та Південного. Сьогодні на лінії розмежування 4 вогневих атаки. Загарбники били з гранатометів і кулеметів. Ніхто з бійців не постраждав, повідомили у штабі. Українська делегація у Мінську погодила так звану формулу Штайнмаєра. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він додав, що це усуває останні перепони для проведення саміту Нормандської четвірки. Формула Штайнмаєра і повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Спеціальний представник ОБСЄ Мартін Сайдик заявив, що тристороння контактна група у Мінську закріпила формулу Штайнмаєра листами, а не єдиним документом. Про це повідомляє Інтерфакс. Листи члени ТКГ і представники ОРДЛО подали на його адресу. Водночас їхні тексти невідомі. Також Сайдик заявив, що 7 жовтня має розпочатися розведення сил у Золотому та Петрівському на Донбасі. Цю дату погодили на засіданні у Мінську. Наступну зустріч перемовників запланували на 15 жовтня. Російські бойовики не пропускають спостерігачів ОБСЄ на підконтрольну їм територію. Зокрема, у районі Петрівського, де має відбутися анонсоване розведення військ, повідомляє місія у своєму звіті. На цій ділянці раніше встановили веб-камери, і представники ОБСЄ планували оглянути їх. У звіті йдеться також про блокування роботи спостерігачів іще на кількох ділянках південніше від окупованого Донецька. У Запоріжжі волонтери допомагають оновлювати оселі родинам, які опинилися у скруті. Проєкт започаткували ще 2014 року. Відтоді допомогли майже сотні українських сімей. Як активісти причепурили помешкання багатодітної родини – наш наступний репортаж. Там. Головне в роботі – гарний настрій, каже студент Ілля Бовсуновський. І додає, тоді і якість вища. Здесь мы будем делать исключительно косметический ремонт. Мы уже поменяли полы, будем уложить линолеум сегодня. И обдерли, пошпаклевали стены, погрунтовали. Сейчас клеим обои, чем ребята и занимаются в данный момент. В однокімнатній квартирі працюють 11 студентів-волонтерів. У кожного своя ділянка роботи і відповідальність. Завдяки цьому, кажуть, працюють швидко. Каждый из нас там на чем-то своем умеет. Кто-то плинтус сложить, кто-то линолеум, кто-то обои классно клеит. Якщо хтось не вміє тримати молотка, рознарядка на кухню. Годувати робітників також комусь потрібно, жартують тут. Розискується хазяїн порції. Поки кипить робота, до квартири завітали господарі. Багатодітна родина. У Ангеліни та Ігоря 4 дітей. Чекають на 5-го. Це саме для них тут облаштовують кімнату. Ну, вже, звісно, намного краще, ніж було. Довго чекали цього. До волонтерської організації звернулися небайдужі і розповіли про родину, яка потребує допомоги. Сім'я живе в старенькій однокімнатній квартирі, а власним коштом зробити, бодай, косметичний ремонт не було можливості. Гроші на закупівлю матеріалів надали благодійники. Я вважаю, що ми можемо допомогти, навіть для того, щоб діти бачили кращі умови, і що не все втрачено, і що у нас все-таки може бути щось хороше в нашому місті. Вже на цьому тижні багатодітна родина повернеться до своєї квартири, а волонтери невдовзі вирушать на новий об'єкт. Щоправда, який саме, ще не обрали. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя.
На Прикарпатті досі ліквідовують наслідки весняної повені. Рясні зливи тоді спричинили масштабні руйнування. Підтопили тисячі домівок, знесли десятки мостів, змили кілометри доріг. Коли люди повернуться до звичного життя, з'ясовували мої колеги. Ось дивіться, де вода була. Ось ще не рушені вони. Ось, будь ласка, вельтем намок, все. Все було вода. У травні вода піднялася більше як на метр, розповідає Василь Савович. Інструменти, техніка, велика пасіка. Стихія знищила все цінне. Збитків щонайменше на 30 тисяч гривень. Акт склали і ми той акт дали в обласне соціальне забезпечення, тобто акти. От і вказали там, що постраждало, на яку суму. І тільки вони дали одноразову компенсацію, тобто одноразову 4 тисячі гривень. Самотужки ліквідовують наслідки негоди і решта селян. У Гуїзді таких більше сотні. Люди отримали лише одноразову матеріальну допомогу – до 4 тисяч гривень. Люди звернулися в Франківськ, написали жалобу. І тоді обласний департамент соціальної політики дозволив писати, звертатися до них, щоб вони надали їм якусь допомогу. Назарію пощастило, до його хати вода не дійшла. Але стихія повністю знищила переправу та заїзд до вулиці, де мешкає хлопець. Відрізаними від села опинилися з десяток сімей. Зі шматків зруйнованого мосту люди самотужки спорудили тимчасову переправу. Зібрали гроші там з деяких хатів, приблизно десь було, коштувало 8 тисяч гривень, щоб зробити цей заїзд. Своїми коштами зробили цю такий невеличкий перехід. Щоб діти могли переходити. Ну, це тимчасовий перехід того, що тут вже дитина була одна впала. Окрім цієї переправи, травнева стихія зруйнувала Гвізді іще 9 та автомобільний міст. Половину люди вже відновили власним коштом. У сільраді кажуть, грошей немає. Подібна ситуація і в інших постраждалих від повені населених пунктах. Було розпорядження Кабміну, де яким нам анонсували майже 60 мільйонів гривень. За ці кошти ми мали би зробити 35 об'єктів. В основному це мости, берегоукріплення, дамби. Звичайно, і дахів у нас є по Богородчанському районі. Окрім того, з місцевого ресурсу ми надали 4,2 мільйона гривень місцевим органам влади, які знову ж за ці кошти зробили першочергові роботи. Уже зараз чиновники кажуть, більшість об'єктів полагодити не вдасться. Із півсотні мостів капітально відремонтують тільки один у селі Піло. Решта чекатимуть до наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Досить нас труїти. Із такими закликами вийшли на протест кілька сотень жителів французького Руана. Усе через вибух на тамтешньому хімічному заводі, що стався тиждень тому. Місто тоді оповив чорний дим, а його жителі і досі скаржаться на задуху та нудоту. ЗМІ вже охрестили Руан французьким Чорнобилем. В уряді запевняють, шкідливі речовини в атмосферу не потрапили. Водночас до міста відрядили спеціальну комісію, а з регіону заборонили вивозити збіжжя та м'ясо. Ми вживаємо усіх можливих заходів, щоб забезпечити належну якість повітря в місті. Постійно стежимо за ситуацією, проводимо аналізи і відслідковуємо наявність небезпечних хімікатів. У цьому нам допомогли дослідження служби з надзвичайних ситуацій, проведені раніше. І поки що можемо сказати, що жодні шкідливі речовини жителям Руана не загрожують. 250 тисяч доларів – такий штраф стягуватимуть у Нью-Йорку за вислів «нелегальний мігрант». Про це повідомляє CNN. Також дискримінацією вважатимуть заборону працівникам готелів розмовляти рідною мовою, безпідставні погрози поскаржитися до міграційної служби або фрази на кшталт «говори англійською» чи «забирайся до своєї країни». Такі правила запровадили задля боротьби з утисками через імміграційний статус і національність. Паризький тиждень моди закрив своїм показом будинок «Шанель». Наступниця Карла Лагерфельда, модельєрка Віржіні Віар, демонструвала колекцію «Весна-літо». Моделі крокували подіумом, стилізованим під дахи паризьких будиночків. Це один із символів міста, а також, за задумом дизайнерки, втілення молодості і бунтарства. Під час фінального дефіле на подіум несподівано увірвалася скандальна французька блогерка. Дівчина у твідовому костюмі в стилі «Шанель» хотіла спародіювати манекенець. Зрештою, її за руку звела до залу модель Джиджі Хадід. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.